Альтернатива тюрмі. Тих, хто скоїв нетяжкі злочини вперше, зовсім не обов'язково карати суворим тюремним ув'язненим, тим паче в Україні. Так, принаймні, вважають у цивілізованій частині світу і так намагаються зробити відтепер і у нас. Перший в нашій країні центр пробації відкрився у Харкові. До експериментального закладу приходитимуть для контролю та консультації люди з так званими умовними термінами покарання. Таких лише у Харківській області нараховують 12 тисяч. Засуджені тут отримуватимуть допомогу психологів та юристів. Також фахівці управління пробації зможуть представляти обвинувачених у суді. Офіцери пробації збиратимуть інформацію про підсудного, з'ясовуватимуть, чи становить людина загрозу для суспільства. Також центр опікуватиметься дітьми, які мають умовні терміни покарання. Если этот человек социально не опасен, если уровень его преступления невелик, то ну вот зачем его садить за решетку, если можно его взять под опеку пробационных программ.